Então já se na troca por nele, não estamos a burro nele, então isto nem estou aqui, casado nesse mate. Таке діло. Коротше, ми як їхали, побачили дерево, от тільки з корою там зараз показував. Ну, кора. Одна кора з дерева осталась. Да. Ти поїхав? Де він поїхав? Короче. Взял Юлиан. Дрондулети made in Germany. Короче, сейчас из тех говоривших, а? Как оно тримается, а? Короче, помилка продаю. А мы тем часом едем дальше. Поїхали. Все, я знав. О, дядя тяне якусь рибу. Сквітна зйомка. Є зйомка не запрещена. Але їдемо. Місце лапати. Диви. Бач? Тут стоє місце, ні? Яке? А, там того я пропустила. Тобто місце лапати. Тут якщо подивитися, можна добре побачити глибину, бо тут мілко. Коротше, а ми їдемо далі. Короче, зараз буде опасна зйомка. Тут, короче, бачите, нестійке болото. Ставок вес. Да, ми йдемо. Йдем? Так, а тут крупнята. Йдем. Крупива йде. Давай я поснімаю камеру. Ти придумав, ти перший. Точно треба палку. Треба вбиватися від мутантів. Чого ти придумав? Тут такие мутанты, бля. Рыба. Где спи? Рано! Что стерчит? Пички? Так. Так. А ты не
там по болоті. Короче, вот. Дивіться. Дітики тут сліди. Ні, я мушу досі. Того бачиш? Там вже навряд чи стрягне. Я придумав як. Куди? Знаєш як? Куди? Давай без нічого. Куди ризикує? Вау! Берем і туди встаєм. Ну і що далі? І все. Блядь, ніхулі, блядь. Давай злізь. Злізь, тепер ми його кинемо ще далі. Але ти кинай, бо я вже руки замотав. Кинайся. Ой, фак, а там стрягли. Де я лізу? Як і стрягаєш, ураз тебе ще тут підійок. А давай здесь він просто. Только. А ноги по тебе. Ноги не так і так не. А чо, давай лізе? Біги пофіг, ну і так не застрягли. Застрягли. Де, давай, ходи. Ходи. Жорстко не встрягає. Це херня, і так не залізе, давай. Ноги, ноги. Ну і хуй, давай прийняй. Так, ще буде п'ятки. Ні, давай двоє. І так п'ятки давай дальше. Ні, ходи. Ходи, а ми вигадуємо. Давай 3-2-1 побігли. А я ж тобі казав, сюди дойде, тут вже буде ще норм. Так, дійсно, хіба стоє. Фак, скільки тому. Ми бігаємо. Ні, ні, чекай, чекай. А сюди ми побігаємо, як біки. Зараз робимо розгон. 3, 2, 1, go! Куди ти подив, де тут так стрягнуло? Куди? Та херня! Зараз вот так! Давай знов! Ходи сюди! Ходи сюди, Юлік! Що? Куди, Раску? Будь ласка, во полегенько, то там вже твого. Куди? Так, я хочу дуже какати. Де? Дуриш? Ой, фак. Так, я теж розгон. А, Юлія! Де буде мені? Де кров? Диви! Подивись, як я стрігаю. О, це сюди лізу. І це з ногами рвлю. Ідем сусідні з того, по-моєму. Ай, боже, ти білий. Давай йдем. А в тебе кров. Так, не дурні, дуже ж ми сюди лізли. Хто ще дивить той ролик, думає, що ми повні долбойоби. Юлік, в мене теж пулю бекров. Я фляжку взяв, розколов. Залізли. Ногом. Сам доставити тапочки. Ой, боже, нічого милий. Та воно не стрясний. Сука, там не знаєш, як ми їхали? Там Кубані є. Яка Кубань? Ну там є багато Кубань. Так, тапочки надівати чи ні? Ніхера, а камеру я як тут? Телефончик як я? Ваааа!
Юлік, нахера ти? Вот, підніми ну. Ура! Я сильно? Я пішов. Правильно. Мина. Тут видно, бляха, тварина. Хуярину. Дуже безобідна тварина. Блядь, я взял на мою колокину. Знаешь, шея на седло попала. Уже я руса? Все, без юника мутанты. Все. Вау. Офигеть. Ту-ту-ту. Так, а де мені діти камеру? Так, дереву. Ви так, ноги треба буде жорстко бити. А нахера ти ліз з другим боком? Він би по тих слідах лізти і все було. Та я махав, диви, ти його ж витираєш. Я йду до тої Кубані і все буде. Ходи. Так, я треба поставити на паузу носом. Як ж ту паузу поставити? Блять, стався. Фак. Короче, на тому ролик ще закінчує. З тими ногами плете. І ми. З вами був Юра. Юра. Юра, дівча Юра, а то Юліан. Бай-бай, гайзи.